Це пан Антон, підприємець з Ужгорода. Спочатку працював баристою, а понад рік, як став власником бізнесу. Наразі має 3 точки по місту – 2 кав'ярні формату «To Go» та одну з фастфудом. Ну, зараз я скажу, не дуже важко за рахунок того, що багато переселенців приїхало, велика кількість людей в місті, тому я не скажу, що зараз важкі часи в Закарпатській області для бізнесу. За період війни 4 переселенців працевлаштував пан Антон у себе. Наразі один з них працює баристою. День приблизно, я не можу вам відповісти точно, але я гадаю, ну, що тут чоловік 100-150 є. Ну, якщо приходять групами, то, ну, звісно, це краще, але частіше всього приходять там 1-2 людини. Зараз стало більше клієнтів, тому що тут багато переселенців, а зазвичай, ну, кількість людей невелика. Завжди приходять зранку дуже багато людей, та під вечір, тому що, ну, всі приходять після роботи та, ну, бажають випити каву або якісь холодні напої. А цінову політику переглядали? Ну, так, звісно, переглядали, тому що зараз під час війни, ну, ростуть ці, ну, ціни на все, на всі продукти, і тому нам, ну, невигідно працювати і, ну, потрібно піднімати ціни. Ну, приблизно не можу вам відповісти. 7%, так? Так. Законом України від 15 березня 2022 року номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану надано можливість суб'єктам господарювання застосовувати спрощену систему оподаткування з особливостями. Щоправда, не всі закарпатські підприємці чули про такі новації воєнного часу. Чесно кажучи, я ще поки на рахунок цього не думав. Але в майбутньому, думаю, буду розглядати. Просто у нас бухгалтер цим займається, я точно не скажу, там військовий збір, там ПДВ, єдиний внесок, я, ну, точно не можу сказати, там щось біля 47%. Получається, і з плюс, що платимо за працівника кожного. Думаю, цікаво, спрощення – це завжди в кращу сторону, тим більше для бізнесу. Так завжди має бути. Тоді будуть всі податок платити. Ми не скористалися, бо ми зараз зупинили діяльність, зв'язану з війною. Дуже навіть хороша ініціатива для людей, для підприємців. Ну, я рахую, що варто продовжувати таку ініціативу. Тобто це не тільки військовий та якби час. Так, згідно із законодавством, з 1 квітня 2022 року платниками єдиного податку 3-ї групи можуть бути фізичні особи-підприємці та юридичні особи – суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми. Ставка податку для таких платників становить 2% доходу. Станом на сьогодні 8326 суб'єктів господарювання скористалися цим правом. Із них 7389 – це фізичні особи-підприємці та 937 юридичні особи-підприємці. Полегшено саму процедуру перебування на спрощеній системі оподаткування, каже речниця податкової служби краю. Тобто немає обмеження по доходам, вони забрані взагалі. По найманих особам також. Обмежені тільки види діяльності. На сьогоднішній день суб'єкти господарювання можуть і далі скористатися цим правом, перейти на 2%. Їм потрібно подати заяву. Заява подається в електронній формі або в паперовій. Краще це скористуватися, зробити через електронний кабінет. І вже з наступного дня суб'єкти господарювання зможуть застосовувати цю спрощену систему з особливостями, якщо вони не вкажуть дату, з якого би вони хотіли це застосовувати. Варто додати, законодавчі зміни торкнулися і звітності. Так, підприємці, що застосовують спрощену систему оподаткування з особливостями 2%, подають місячну звітність, а не квартальну, як це було раніше. Тобто до 20 травня вперше подають звітність і протягом наступних 10 днів після граничного терміну подання декларації сплачують єдиний податок.